Сергея. Не обрати на это внимание. Не так часто це буває, але виніс справедливе рішення щодо російських громадян до адвокатів Миколи і Стаса. Я приїхала в Росію з одною метою – підтримати хлопців, тому що знаю і проходила сама цей шлях. Тільки заради Миколи і Стаса, заради того, щоб побачити їх і сказати їм пару теплих слів, а не спілкуватися з пресою. Коментар закінчений. До побачення.